Друге судно з українським зерном прибуло до Туреччини через тимчасовий коридор. Корабель «Ароят» пришвартувався в одному з портів Туреччини. Далі попрямує до Єгипту, куди має доставити більше 17,5 тисяч тонн української пшениці. 22 вересня цей корабель залишив порт у Чорноморську. Напередодні вантажне судно «Resilient Africa», яке теж виходило з Чорноморська, першим пройшло тимчасовий коридор у Чорному морі та прибуло до Туреччини. Протоки Босфор. Далі продовжимо розмову в ефірі. До нас приєднується Борис Бабін, експерт Асоціації реінтеграції Криму, екс-представник президента у Криму, юрист-міжнародник. Вітаю вас, пане Денисе. Пане Борисе, вибачте. Доброго ранку. Доброго ранку. Отже, друге судно з українським зерном прибуло до Туреччини через тимчасовий коридор. А скільки вдалося вивезти і чи можна назвати це проривом блокади? Ну, дивіться, з точки зору військової і політичної, це, звісно, прорив, адже ми демонструємо світу те, що погрози, заяви агресора про начебто блокування українських портів, вони є паперовим тигром, так? Бо світ знає таке старе правило, блокада існує, коли вони реальні. Коли ви просто про щось розмовляєте, це інше. З іншого боку, не слід забувати, що весь цей час працює Дунайське судноплавство України. Це не така велика таємниця, судно це відстежується у відкритих джерелах. І на сьогодні більшість вивезених продукції з України дають поки Дунайські порти. Тобто цей тимчасовий зерновий коридор, він надає декілька суден, але є надія, що кількість збільшиться, адже влада України заявила, що після успішного проходження перших суден наразі є нові бажаючі використовувати цей коридор. Тобто його відмінність основна в тому, що він проходить трохи по-іншому, ніж звичайні торгівельні маршрути, ближче до узбережжя в територіальних водах після виходу з українських вод, відповідно, Румунії та Болгарії. Це дає певний гак. Але все одно, ну, витрати часу, бо час – це головне, насправді, для судна, на цей гак, воно значно менше, так, за витратами, ніж коли судно чекало там тижні у Босфорі на так звану цю російську інспекцію. Тому з точки зору бізнесу, цей варіант, він ну, більш навіть привабливий, ніж варіант з зерновим коридором, адже ризики, які об'єктивно існують на морі, зокрема, мінна загроза, яка утворює Росія злочинно з плавучими мінами, що заборонено міжнародним правом, ракетні обстріли тощо, вони існували і під час зернової угоди. Тобто судно, звісно, ну, ніхто від цього не міг убезпечити тоді. Ну, абсолютно точно погоджуюся з вами, адже бізнес, особливо великий, це про вміння і бажання прораховувати ризики. А скажіть, будь ласка, взагалі скільки має виходити суден, ну, приблизно хоча б, щоб задовольняти наші експортні потреби? Наскільки це реально зробити двома коридорами, і Дунайським, умовно, і оцим новим старим, або ж, ну, якимось чином іншими шляхами можна зробити? Ну, дивіться, перевага нового коридору в тому, що у нього ширша логістика. Так? Дунайський коридор має певні вузькі місця, бо це все ж таки річка. Там є відомі спеціалістам обмеженості щодо перевезень, тому там є верхня, як то кажуть, межа для розширення можливостей. А тут верхньої межі практично немає. Тут верхня межа, ну, в принципі, можна вивозити скільки ми зможемо забезпечити. І суто логістично обмежень немає. Всі обмеження носять військовий характер, щоб це все убезпечити. Тому тут скільки необхідно, чим більше, тим краще. Україна потребує на експорт. Бо все ж таки морське сполучення на сьогодні є ключовим, основним, найбільш вигідним так, для будь-яких форм бізнесу. Ну, а от ви згадали, що про убезпечення, так? А наскільки зараз можна сказати, що поставки убезпечені? Чи насправді ні ще? Ну, насправді, у нас велика війна, і, звісно, гарантії безпеки не може дати ніхто повний. Це зрозуміло, і ви слід бути реалістами. Водночас, що підвищує, в першу чергу, цю безпеку – це діяльність української армії, так? І з того, що можна розповідати, це діяльність української армії, яка українське командування констатує, визнає, це зменшення злочинного потенціалу для морської агресії в Росії на акваторії Чорного моря і в окупованому Криму. Ми бачимо на сьогодні
активність України щодо проведення відповідних операцій в Севастополі, в інших місцях, де агресор розташував свої злочинні бази. Ці якраз бази вони намагалися використовувати якраз для атак на українське судноплавство. Чим більш там буде цікавих подій, як то кажуть, запальних, тим, звісно, зменшується рівень загроз для торгівельного судноплавства. Тут це достатньо логічно пов'язано. Ну і ми, звісно, знаємо, що Росія висувала досить жорсткі умови, і це стосувалося і зняття санкцій з неї, там, і так далі. А до того, до цих цікавих подій, як ви сказали, зараз, з огляду на ситуацію, яка змінюється, в тому числі і воєнну ситуацію, є перспектива чи якісь варіанти пом'якшення, скажімо так, умовно, російської позиції? Російська позиція не є позицією переговорною. Російська позиція є позицією терористичною. Звісно, їм абсолютно не потрібні якісь зернові угоди, як такі. Навіщо їм це було потрібно саме Росії? Росії було потрібно це все ж таки для спроб подальших кроків щодо тиску на Україну і цивілізовані країни світу, так? У вимірі санкційної політики, так, у вимірі зняття обмежень. Тобто для них це було цікаво. Також це було цікаво для них як майданчик пропаганди, і для них це також було цікаво як можливість, ну, фактично, легалізації власної присутності у турецькому Стамбулі, у центрі судноплавства регіонального, у ключовому центрі країни НАТО. Вони там розстосували делегацію в 100 своїх офіцерів. Звісно, для російського генштабу це був подарунок, так. Насправді основним бенефіціаром комерційним, так, якщо казати про бізнес, зернової угоди була Туреччина. І загалом є такий, знаєте, жарт у фахівців, що після нашої перемоги, після того, як Росія буде вичавлена з Чорного моря, Крим деокупований, так, а в Новоросійську будуть судна НАТО, все одно Туреччина буде пропонувати якусь зернову угоду. Їм це вигідно, суто, ну, з їх, скажімо так, комерційних інтересів. Але які перспективи? Перспективи очевидні. Терориста слухають, коли у нього є заручник. Коли заручника нема, коли світу доводиться, що можливе не просто на папері, а ось реально тут і зараз можливе торгівельне судноплавство без перемовин з агресором, звісно, це більш привабливий варіант. А наскільки реалістичним вам видається перспектива звільнити взагалі Чорне море від Росії, принаймні сильно її обмежити? Ну, знаєте, це, звісно, питання до Збройних сил України, до країн наших, до партнерів, але загалом я не бачу тут якоїсь такої недосяжної мети. Я маю на увазі саме присутності корабельного групування. Туреччина закрила Босфор. Якщо щось трапиться на внутрішніх водних шляхах Росії, вони дуже вразливі, там дуже багато всіляких об'єктів, а Росія не зможе перекидати на акваторії Чорного Азовського морів нові судна. Їх тут обмежена кількість, ми бачимо, що для Збройних сил України нема тут недосяжних точок в Чорному морі. Побачимо, як це буде далі. Тобто цього виміру це не є фантастичним питанням. А щодо інших питань, що питань, наприклад, авіації, питань наземної присутності, питань наземної ракетної погрози, тут комплексне, більш складне питання, але знов-таки я впевнений, що нема таких проблем, які не вирішать рано чи пізно Збройні сили України. Ну, а як ви вважаєте, як бачить, ну, скажімо так, російське умовно керівництво, задачі, які перед ними стоять, чи буде намагатися, на вашу думку, Росія повертати своє там господство умовне в Чорному морі, чи вона зосередиться суто на бомбардуваннях українських портів? Як вважаєте? Вони будуть прагнути робити все, що обхоплює злочинні плани. У них завжди є задача мінімум, максимум злочинні. Тут я не виключаю жодних спроб, але я не бачу у цих спробах злочинного досягнення їх злочинної мети. Я не скептично до цього всього ставлюся. З іншого боку, питання відповідей, так званих, так, питання посилення терористичного тиску на Україну через обстріли певний час триватиме. Це очевидно. І тут якраз чим менше у Росії в Криму буде ракет, чим менше в Росії в Криму буде кораблів, тим безпечніше буде не лише судноплавство, але й материкові Україні. Всі це розуміють. Ми всі бачимо, що над цим працюють.
Пане Борисе, я вам дуже дякую за ваш час, за ваші відповіді. Це Борис Бабін, експерт Асоціації реінтеграції Криму, екс-представник президента у Криму, юрист-міжнародник, був у нас на зв'язку. Дуже вам дякую. Нехай у вас буде спокійний, гарний день. Дякую.